На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах. Село Спас на Коломийщині під загрозою затоплення. На час карантину допомога від держави. Хто може розраховувати на виплати на дітей? Держпродспоживслужба виконує функції з реєстрації та обліку сільськогосподарської техніки. Школяр з Коломиї за підтримки американських організацій продовжує допомагати українським медикам. Коломийські поліцейські задокументували факт діяльності нелегального грального закладу. Підпільний заклад, який здійснював роботу всупереч закону, знаходиться в одному із житлових мікрорайонів міста. Під час огляду місця події слідчі вилучили 27 системних блоків, 28 комп'ютерних моніторів, відеореєстратор та іншу техніку. На момент проведення процесуальних заходів, окрім персоналу, у закладі також знаходилися гравці. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, повідомляє поліція. Село Спас на Коломийщині під загрозою затоплення. Близько 200 осель будь-якої миті може заполонити вода. Місцевих мешканців готують до надзвичайної ситуації. Закликають застрахувати майно, роз'яснюють, як поводитися в екстреній ситуації з домашніми тваринами, складають списки людей, хто самотужки не зможе вибратись з полону води. Водночас розпочали термінові аварійні роботи на дамбі, щоб унеможливити такий сценарій розвитку подій. Яка ситуація наразі у Спасі, бачили наші кореспонденти. Пан Михайло мешкає в Спасі на вулиці Шашкевича вже більш як 50 років. Від його подвір'я до річки Пістенька, яка протікає майже усім селом, рукою подати. Чоловік пригадує, вже кілька разів його будинок затоплювало. Знову таке пережити не хоче ні він, ні сусіди. Це вже віддавно ми сигналимо, бо вода б'є просто в дамбу. Тому люди всі переживають, бо знаєте, знаємо, що держава помоче зараз не може аж так. Після збільшення рівня води у гірській річці Пістенька, що у Спасі на Коломийщині, почала руйнуватись дамба. На одному відтинку її товщина вже критична. Усе після паводку у ніч на 15 червня. Тоді вода фактично зірвала частину берегоукріплення. І будь-якої миті воно може не витримати, кажуть місцеві. Погоджуються і фахівці, тому у Спас на нараду приїхали рятувальники, поліція, представники Коломийської райдержадміністрації та басейнового управління водних ресурсів, щоб якомога швидше ліквідувати загрозу. Ризик є надзвичайно великий, залишилося близько там метра тої дамби. Одночасно проводимо з людьми роботу роз'яснювально, щоб люди знали, як діяти в екстремальній ситуації у разі підтоплення. Ми все-таки агітуємо людей застрахувати своє майно, як робиться весь цивілізований світ. Друге, щоб люди чітко знали інструкцію, як поводитись, особливо якщо би вода підійшла у нічний період часу. Тобто однозначно треба відключити світло, відключити газ, звільнити, наприклад, свою худобу, яку вони мають у себе у господарстві, навіть елементарно пса відв'язати, собаку від ланця для того, щоб він міг урятуватися. Такі елементарні речі. Треба особливо знати, хто проживає поряд, чи є лежачі, чи є хворі, чи є породілі, для того, щоб першу допомогу якраз надавати тим людям, які самостійно не можуть залишити будівлю. З районного та сільського бюджетів виділили 50 тисяч гривень, аби якомога швидше розпочати аварійні роботи, продовжує очільник райдержадміністрації Любомир Глушков. Сподіваємося, що ми упораємося, що не буде такої проблеми, але краще завчасно підготуватися і бути готовим до цього, ніж потім мати, на жаль, різні такі негативні наслідки. Виконувати роботи має Дністровське басейнове управління водних ресурсів, на балансі якого і перебуває берегоукріплення. На даний час ми завозимо негабаритний камінь великий, беремо з аварійного запасу, який є на території нашої дільниці, бо передають погіршення погодних умов. І дай Боже, щоб ми встигли оці з цими роботами справитися. А ще після обриву течія нанесла чимало дерев та кущів, які зупинились під мостом і створюють додаткове навантаження на берег. Тому коломийські рятувальники спільно з місцевими мешканцями розбирають ці нагромадження, розповідає головний рятувальник Коломийщини Ігор Вацик. Ці роботи дуже складні, справді, в тому, що дуже багато дерев, вони перехрещили, дуже важко працювати. Зараз чекаємо, що підійде техніка, можливо, яка поможе це зробити, бо це дуже, дуже об'ємна робота. Проблема з берегоукріпленням Пістеньки у Спасі не нова. Дамбу тут звели наприкінці 80-х років минулого століття.
Розповідає землевпорядник Спаської сільської ради Микола Пігуляк. Він переконує, тоді зробили укріплення, не дотримуючись технологій. Не покладені були водовідбивні гебіони камінням, засиплені на низ, не укріплено гебіонами, а просто нагорнений гравій, закидано простим колотим камінням. Ще у 2008 році частину дамби вода зруйнувала, тому питання про капітальний ремонт укріплення постало гостро. Після звернень у різноманітні інстанції людей таки почули. І вже цього літа мали розпочатись роботи, продовжує Микола Пігуляк. На це виділили й кошти з екологічного фонду обласного бюджету. Загалом 1,5 мільйона гривень. Та лише грошей, як з'ясувалось, недостатньо, аби розпочати будівництво. Є процедура, яка має бути екологічна оцінка впливу, ОВД, ОВНС, оце все. І це, розумієте, ну, не тримає, ми закон не годні порушити, і ні одна служба. А далі розпочався так званий режим тиші. 1 квітня по 15 червня взагалі на річці нічого не можна було робити. Взагалі, законом заборонено. Тобто нерест і режим тиші. Та поки тривали усі бюрократичні процедури, дамба майже не витримала. І ситуація наразі критична. Служби намагаються не допустити трагічного сценарію, а мешканці готуються до найгіршого. Це, не дай Боже, лише одної води, це всі люди затоплені, всі городи, все затоплено, оселі затоплені і що далі. Допомоги ніякої, ні відки. Люди у великій паніці і люди не знають просто, що вони мають далі робити, бо біда. Будемо надіятися, що все буде добре, але це треба було трохи, може, і скорше. Якщо раніше в проєкті зазначали, що негайного капітального відновлення потребує понад 100 метрів укріплення, то станом на сьогодні ця цифра майже вдвічі зросла. Однак зараз розпочати масштабні роботи не можуть, бо рівень води в річці високий, та й синоптики прогнозують найближчим часом опади, тому тимчасово укріплюють берег. А капітальні роботи, сподіваються, розпочнуть наприкінці липня цього року. Зі Спасу Ольга Гериджук та Андрій Гарищук для подій телеканалу НТК. Вашої допомоги потребує сім'я із Стопчатова. У людей згорів дім. Коштів на відбудову немає, адже всі гроші подружжя витратило на лікування 8-річного сина Святослава. У хлопчика невтішний діагноз – рак крові. Підтримати сім'ю ви можете, надіславши кошти на картку Приватбанку. Реквізити впродовж сюжету бачитимете на екрані. У сім'ї Світлани Волощук на початку червня згоріла хата. Жінка розповідає, фатального ранку прокинулася від стукоту на горищі. Здалося, град. Начала будити чоловіка, говорю, кажу, що сильний град. Йдемо, подивимося. Проснулися, вийшли, побачили, що хата гориться, вже сильно шифер стріляв. В паніці батьки кинулися рятувати дітей. Пожежники зреагували оперативно. 3 бригади приборкали вогонь. Був просто вогняний дощ. Вдалося врятувати невелику частину хати. Подружжя підраховує втрати. Світлана нарікає. Перед пожежею в будинку якраз зробили ремонт. Вогонь знищив меблі, побутові прилади, гаджети, будівельні інструменти чоловіка та весь одяг. Одночасно і пожарку дзвонили, дітей виводили. Ну, зберегти нічого не могли, тому що у хаті вже все горіло, самі єлі збереглися і ну, все. Вціліли 3 ікони. Перед ними жінка і просить Бога допомогти пережити лихо. Щиро молиться, щоб син одужав від лейкозу. Адже з важкою хворобою Святослав бореться вже 3 роки. Лейкоз – рак крові. Ми лікувалися 9 місяців в Охмадиті, хіміотерапії проходили. Зараз наблюдаємося у Івано-Франківській онкогематології. Також зараз номера втрачено, тому що телефони згоріли, номера втрачено, зв'язку з лікарями немає. А нам зараз потрібно їхати на огляд, тому що з серцем є проблеми, з печінкою сильні проблеми. Після пережитого погіршилося здоров'я і у пані Світлани. Їй діагностували цукровий діабет. Без даху над головою та із недугами сім'я на Косівщині зараз у вкрай скрутному становищі. Люди звертаються до всіх небайдужих допомогти. На час карантину допомога від держави. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками першої та другої груп єдиного податку, можуть розраховувати на виплати на дітей. Деталі розповіли у департаменті соціальної політики Коломийської міської ради.
У квітні набрала чинності постанова Кабінету міністрів щодо надання соціальної підтримки громадянам. Цим документом затверджено порядок призначення допомоги на дітей фізичним особам-підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками першої та другої груп єдиного податку, розповідає начальниця відділу призначення державних допомог та компенсацій Департаменту соціальної політики Тетяна Сікорська. Відповідно до цієї постанови, фізичні особи-підприємці, які є платниками першої та другої групи єдиного податку і сплатили за весь 2019 рік страхові внески або ж за весь період 2019 року з моменту оформлення такої підприємської діяльності, мають право на виплату допомоги на дітей віком до 10 років. Сама допомога призначається з місяця звернення, не весь період карантину, але не раніше, ніж з місяця прийняття цієї постанови. Тобто не раніше, як з травня 2020 року і у розмірі прожиткового мінімуму на кожну дитину відповідного віку. 1 червня уряд вніс зміни до постанови. Вони торкнулися фізичних осіб-підприємців, які є платниками першої та другої груп єдиного податку, але звільнені від сплати страхових внесків, оскільки досягли пенсії. Пенсійного віку чи мають інвалідність. А також фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками першої другої групи єдиного податку у січні-березні цього року, 2020 року, вони також мають право на призначення цієї допомоги. Для таких громадян допомога призначається з травня 2020 року за умови, що звернення дійшло не пізніше, як до кінця червня цього року. Для призначення таких допомог один із батьків чи опікунів, який являється фізичною особою-підприємцем, спрощеною судами оподаткування платниками першої та другої групи єдиного податку, звертається із заявою і необхідним пакетом документів до управління Центру надання адміністративних послуг, або ж вони можуть подати заяву електронно через офіційний веб-сайт Міністерства соціальної політики. Щодо виплат, то у Департаменті соціальної політики кажуть, їх проводять вчасно і в повному обсязі. Заборгованості немає. Для отримання більш детальної інформації можна звертатися в управління Центру надання адміністративних послуг за адресою Привокзальна 2А або за номерами телефонів 2-49-49 чи 095-47-40-180. Головне управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області вже другий рік виконує функції з реєстрації та обліку сільськогосподарської дорожньо-будівельної техніки, інших механізмів. Це своєрідний МРЕВ для сільськогосподарського транспорту. Такий підрозділ діє і в Коломиї та обслуговує 5 сусідніх районів. Фахівці сектору наголошують, що експлуатувати сільськогосподарську техніку без документів та номерних знаків заборонено, в іншому випадку – штраф. МРЕВ для СГ транспорту. Такий підрозділ Коломиї діє вже другий рік. Це сектор реєстрації сільськогосподарської техніки, який працює в структурі Держпродспоживслужби. Очолює відділ Ірина Грицько. В Івано-Франківській області працює 3 працівника по реєстрації сільськогосподарської техніки. Це у місті Івано-Франківську, місті Галич і місто Коломия. До міста Коломия відносять 5 районів. Це Коломийський, Косівський, Городенківський, Снятинський і Верховинський. Реєстрація, перереєстрація, тимчасова реєстрація та зняття з обліку – це основні функції підрозділу. З початку року в Коломийському секторі вже зареєстрували 275 СГ-машин, знято з обліку 135 транспортних засобів, продовжує Ірина Грицько. Нормою пункту 27 постанови порядку 694 забороняється експлуатація сільськогосподарської техніки без її реєстрації у територіальних органах Держпродспоживслужби або без номерного знаку «Транзит». Придбавши СГ-техніку чи з моменту митного оформлення, власник зобов'язаний зареєструвати її протягом 10 днів. А після подачі заяви і документів процес реєстрації в Держпродспоживслужбі триває тиждень. Сюди входять трактори, тракторні причіпи, екскаватори, комбайни, самохідні шасі. Сільськогосподарська техніка реєструється за власником як юридичної особи, так само і фізичної особи. А за власником фізичної особи підприємець реєструється як фізична особа. І якщо машина належить юридичній особі, то вона реєструється по місцю знаходження юридичної особи. А фізичної особи по місцю реєстрації.
реєстрації фізичної особи. І по дорученню можна, і якщо купив новий, дають в магазинах зараз, так як дані фірмах купляють, то дають повний пакет документів. І вони вже звертаються, якщо нова техніка, то звертаються з повним пакетом документів, вже приходять сюди. А якщо вже куплений транспортний засіб був, що він вже був зареєстрований, то тоді вже він знімає з обліку старий власник, новому дає договір, не роблять договір купівлі-продажу, і ми реєструємо вже на нового власника, видаємо. На кожну зареєстровану машину видається реєстраційне свідоцтво і номерний знак. Якщо техніка стара, ну потрібно обов'язково, щоб експерт передивився, висновок спеціаліста видав, чи ця машина придатна для реєстрації, чи вона вже не придатна, чи вона придатна для списання. Узаконювати треба й авторську техніку, яку господар змайстрував самостійно. Ми маємо право зареєструвати, але на підставі документів, які він підтверджує правомірність придбання вузлів і агрегатів, з яких ця машина має складатися, акту присвоєння ідентифікаційного номеру і висновку спеціаліста. Вже за бажанням власника можна реєструвати причіпне обладнання, навісне чи інший інвентар. Тут же номерного знаку не треба, але це не стосується тракторних причепів. Особливо активізується реєстрація сільськогосподарської техніки навесні перед сезонними роботами. Вдень у відділі буває 1-2 людини, максимум 5 клієнтів, розповідає Ірина Грісько. В основному реєструють нову техніку, яку привозять з-за кордону. Особливо зараз користуються попитом маленькі тракторці. Реєстраційне свідоцтво коштує 63 гривні і номерний знак 144 гривні. Галина Досин, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події НТК. Школяр з Коломиї за підтримки американських організацій продовжує допомагати українським медикам, цього разу з сільських місцевостей. Напередодні Олексій Антонюк за кошти американської діаспори передав засоби захисту для коломийських лікарів. Тепер разом з однодумцями розпочали збір коштів в Україні. Гроші витрачають на засоби захисту для лікарів сільських місцевостей всієї України. Окуляри, костюми та маски вже встигли передати медпрацівникам Рожнівської та Коршівської громад, що на Франківщині. Організація «Сонячник миру» разом з організацією «Ukraine Global Scholars» зібрали кошти на допомогу сільським лікарням. І вже цього тижня ми надали допомогу Коршівській та Рожнівським громадам в розмірі 100 респіраторів, 13 захисних костюмів та 13 окулярів. Ми плануємо допомагати 6 сільським громадам, включаючи Матеєвецьку ОТГ у боротьбі з COVID-19. Інші громади, вони розташовані по всій Україні, включаючи Львівську, Одеську та інші області. Ми вибирали громади залежно від їхніх потреб. Ми обзвонили близько 100 сільських громад та амбулаторій і усіх уточнювали їхні потреби та яка в них зараз епідеміологічна ситуація. І таким чином визначили конкретні ОТГ, в яких найбільша потреба в засобах медичного захисту для лікарів. Зараз у нас проходить збір коштів в Україні і разом з платформою «Моє місто» та Київською міжнародною школою ми зібрали вже понад 47 тисяч гривень і вже скоро будемо також допомагати багатьом іншим громадам України у боротьбі з COVID-19. Якраз саме в цей час, коли Україна б'є антирекорди по випадках зараження коронавірусом, дуже важливо підтримати цей збір коштів. Він ще досі триває і в нас ціль – це 63 тисячі гривень. Ми збираємося її зібрати протягом наступних 6-5 днів. І у вас є можливість долучитися до цього збору коштів, зайшовши на мою сторінку Facebook або перейшовши на сторінку Facebook «Сонячника миру». І на цьому все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Побачимось.